Найважливіші дієслова. Частина сьома. Пояснювати. To explain. Пояснювати. To explain. Означати. To mean. Означати. To mean. Звільняти. To liberate. Звільняти. To liberate. Ображати. To insult. Ображати. To insult. Зупинятися. To stop. Зупинятися. To stop. Відповідати. To answer. Відповідати. To answer. Відгадати. To guess right. Відгадати. To guess right. Відмовлятися. To refuse. Відмовлятися. To refuse. Відкривати. To open. Відкривати. To open. Відправляти. To send. Відправляти. To send.